IT-індустрія посідає провідне місце у розвитку вітчизняної економіки. За останній рік цей напрямок продовжує стабільно розвиватися, незважаючи на кризові явища в українській економіці. За результатами 2016 року 12 українських IT-компаній потрапили в сотню найкращих аутсорсерів світу. І це непоганий показник. А тому не дивно, що чимало компаній починають відкривати школи з навчання спеціалістів у цій галузі, адже за нею, як свідчать дані експертів, майбутнє. Напрямок IT, він є перспективний для будь-якого регіону. Ужгород не є винятком, Закарпаття не є винятком. 5 майбутніх самих дорогооплачуваних професій в сфері, в принципі, професій – це є професії айтішників. Це є, як починаючи розробка програмного забезпечення, розробка програм для медичних цілей, нові дороги, нові машини. Тобто без IT, майбутнє без IT неможливе. Нещодавно в Ужгороді відкрили комп'ютерну академію і організували день відкритих дверей для того, щоб всі бажаючі могли завітати і дізнатися про перспективи цього напрямку в нашому регіоні. Саме фахівці IT-індустрії формують інвестиційну привабливість України, успішно працюють з провідними міжнародними компаніями, сприяють залученню інвестицій і зміцненню економіки. Ви маєте ідею, ви цю ідею обґрунтовуєте. Ви робите якийсь, скажімо, там пробничок вашої ідеї. І якщо вона є дійсно актуальна, то люди за неї беруться. І саме в IT ці ідеї реалізувати значно легше. Кількість IT-фахівців в Україні є найбільш швидко зростаючою в Європі. Очікується, що до 2020 року їхня кількість в країні досягне 200 тисяч осіб. Це сфера, в якій себе може реалізувати кожен. На самом деле IT такая широкая штука, что любой возраст ему покорен. Поэтому даже для людей, особенно актуально, которые вышли на пенсию, интересно осваивать новую профессию со стороны IT. Специалисты, которые хорошо знают свое дело, они будут зарабатывать в любой профессии. Но хорошие IT-специалисты зарабатывают в 5 раз больше. Однією з переваг цієї галузі є можливість працювати вдома, не виїжджаючи за кордон. На фоні масової імміграції – це саме те, що треба державі. Розумні спеціалісти в Україні.